Ось уже втретє бомбосховище сталеві мурахи завезли теплі пледи, завезли підтилки, щоб можна було положити на скам'яєчки, щоб було не холодно. Це друга школа і третє бомбосховище. Щиро вдячний нашим помічникам з Великої Британії. Хочу сьогодні висловити слова вдячності благодійникам з Англії та громадській організації «Сталеві мурахи». Сьогодні до нас у заклад приїхала гуманітарна допомога, якої ми потребували. Це теплі термоковдри, пледи, діти ними будуть користуватися у сховищі, тому що висиджуємо там, буває, і до 2 годин. Тому велике спасибі за надану допомогу.